Касетними боєприпасами по мирному населенню. В одному з районів Миколаєва окупанти ударили по приватному сектору. Водолаз нашел, мальчик убил его, как раз на полу двери сидел. Обычно мы его успеваем закрывать, но этот раз он вышел отсюда. Мы его не успели закрыть. Дах, вікна та залишки касетних снарядів у дворі, так описує нічний обстріл Наталія. Ночі пук здорово, почав от це от гепить. От... Стріляла, хто знає, спали. Да, спали, подорвали все таке, все, все розбите, все це, собака вбита. Нога он розбита, да, ранена. Немножко попало. Тоже в больницу. Все розбите, машина побита, все розбите. На місці працюють представники Збройних сил та військової адміністрації. Сьогодні вночі вчергово російські окупанти обстріляли місто Миколаїв, застосовуючи касетні боєприпаси. Один з них ви можете бачити у мене в руках. Ніколи так не робіть. Він вже безпечний, тим не менш. Якщо бачите щось подібне, відійдіть подалі, викликайте ДСНС. Там є фахівці, які знають, що з цим робити. Внаслідок обстрілу маємо кілька постраждалих осіб, на жаль. Микола ходить навпроти розбитих снарядами шибок та понівечених стін. Ось, ребята, смотрите, вот. Просто лежить на місці. Такий вигляд має ліжко чоловіка, розповідає про обстріл його син. Ну нічого страшного. Ну, якщо можна, повагати. Вилетіло аж зерновою волною, аж гардини політали, злетіли гардини. Ну, таке. Ходіть. Тільки зі стеком можуть бути. Смотрите, тут порожок такий. Анатолій показує дитячу кімнату. Тут жили його онуки, але зараз вони за межами країни. Не дарма, каже чоловік. Останній обстріл прийшовся рівно в дитячу кімнату. Внучечка та дідусь. Ну, слава Богу, що хоч вовремя їх відправляли. Ну і на криші 12 дірок всього-навсього. Станом на 12-ту годину, за інформацією пресофіцера обласної військової адміністрації Дмитра Плетенчука, загиблих внаслідок обстрілів немає. Поранено троє людей. Серед них 13-річна дівчина, яка знаходиться під наглядом лікарів. Стан середньої тяжкості. Життю нічого не загрожує, розповіли в одній з лікарень міста. Марія Савицька, Олександр Гордієнко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.